Інститут аграрної економіки порахував, що цьогоріч святковий кошик українцям обійдеться на четвертину дорожче, ніж у 2020-му. І одним з найдорожчих святкових атрибутів стала Пасха, оскільки за рік ціни на більшість інгредієнтів зросли. Тож, скільки вартуватиме випікання однієї домашньої Пасхи у 2021 році, дізнавалася Юлія Рибчинська. Великдень уже на носі, а отже пора братися за випікання пасок. Кожна господиня має свій унікальний рецепт, аби тісто не підгорало, добре росло і щоб пасочка була точно смачнішою, ніж у кошику сусіда. Це дуже цінний рецепт для мене та моєї сім'ї, що моя прабабуся його готувала. Вперше ми приготували разом з моєю мамою цю паску близько 5 років назад і готуємо її кожен рік зараз уже. Проте, незважаючи на різноманітність рецептів, інгредієнти для традиційної паски українські господині обирають однакові. Яйця, борошно і молочна продукція від попереднього Великодня значно зросли в ціні. Проте це не привід відмовлятися від перевірених бабусиних рецептів домашньої Пасхи. Тож сьогодні у одному з київських супермаркетів перевіримо, скільки цьогоріч вартуватиме 1 кілограм домашньої святкової випічки. В супермаркеті продукти до Пасхи я взагалі підбираю вперше, тому що вдома яйця ми беремо тільки домашні, курячі від бабусі, молоко також, масло купуємо. Сьогодні будемо купувати продукти для 6 середніх пасок, які важитимуть по 350 грамів кожна. Напередодні свят дуже багато чого по акції, і є великий вибір. За рецептом нам необхідно взяти 0,5 літра молока. Ми купили акційне, що коштує 25,50 за майже літр. Відповідно, за 500 мл для рецепту варто буде заплатити трохи більше 14 гривень. За акцією купуємо і десяток яєць. Для пасок нам потрібно тільки 6 штук, які вартують приблизно 20 гривень. Я хочу сказати, що дійсно яйці стали дорожчими, як і молоко, порівнюючи з минулими роками. Ще один товар, який нам вдалося дістати за акційною ціною, це вершкове масло. За необхідні 200 грамів платимо трохи більше 40 гривень. Можна було купити і дешевше, але з меншою жирністю. Проте Ольга каже, що за бабусиним рецептом масло має бути жирним. Ну, взагалі, як харчовий технолог, хочу сказати, що те масло, яке йде менше 82,5% жирності, взагалі не варто розглядати кожному, тому що це вже спреди. Далі беремо кілограм борошна за 19 гривень, упаковку дріжджів за 7, один лимон за 6, ще 30 гривень за родзинки, кілька упаковок ванільного цукру за 10 гривень. Також нам потрібно 300 грамів цукру. Беремо одразу кілограм за 25 гривень і близько 35 гривень витрачаємо на декор. Дрібку солі вирішили не рахувати. Хоч морок її багато, але Ольга переконує, що традиціям зраджувати не хоче. Це цілий ритуал, ціла традиція сімейна. І тому більше захоплення ти отримуєш не від поїдання Пасхи, а від приготування цієї Пасхи. Дотримуватись традицій дешевше, ніж замовляти вже готову святкову випічку. Якщо забути за зайві куплені 4 яйця, 1 пакет та 600 грамів цукру, 6 пасок, які важать 350 грамів, коштували нам 217 гривень. Тобто ціна однієї Пасхи склала приблизно 36 гривень. А ціна за кілограм продукту приблизно 110 гривень. І вже готова найдешевша середня Пасха коштує приблизно 45 гривень. Проте у ній значно бідніший набір інгредієнтів. Тому, якщо бажаєте зекономити, посмакувати та ще й відтворити бабусині традиції, не бійтеся готувати власні кулінарні шедеври. Юлія Рибчинська, Руслан Онищенко. Новини «Правда тут».